Скелетоніст із Дніпропетровщини Владислав Гераскевич посів 12-те місце на зимових Олімпійських іграх. У будь-якому разі цей результат увійшов в історію, адже це перший виступ українців на іграх в цьому виді спорту. До того ж, і для Гераскевича час заїзду найкращий у кар'єрі. І загалом 12-те місце – поки що найвища позиція для українців на Корейській Олімпіаді.